Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Це моє шоу «Альо, ви втрачаєте гроші». Шоу, в якому ми з вами розбираємо реальний запис розмов з потенційним клієнтом і даємо свою оцінку. Тут у мене не стоїть задача ні в коєму разі насміхатися, давати свою просто суб'єктивну оцінку. Я хочу, щоб ми з вами просто вчилися. Ці відоси, у них головна ціль – навчитися на помилках інших людей. Якщо так трапиться, що хтось з вас впізнає себе, не нервуйте, а просто візьміть листочок, ручку і запишіть якісь поради. Також ви можете почитати коментарі, там в коментарях дуже є багато порад. Якщо ви хочете дати свій коментар, пишіть його під цим відео. Коротесенько представлюся, хто я. Для тих, хто мене, друг, ви мене не знаєте вперше на моєму каналі. Я підприємець, засновник трьох брендів. Бюро продажів. Ми займаємося побудовою системних та прибуткових відділів продажів. Якщо вам треба відділ продажів, посилання знайдете під цим відео. Академія продажів – це проект по навчанню та працевлаштуванню людей. Якщо ви хочете знайти собі менеджера з продажів, керівника відділу продажів або будь-якого комерсанта на посаду в компанію, ви можете також звернутися до нас. І навпаки, якщо ви хочете знайти роботу, також пишіть нам, допоможемо. І також я засновник Ukrainian Sales Club. Це спільнота комерсантів, де ми розвиваємося і відпочиваємо. Всі посилання будуть під цим відео. Поїхав слухати розмову. Алло. Доброго дня. Добрий день. Мене я менеджер будівельної компанії. І скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатись? Дуже приємно з вами познайомитись. І скажіть мені, будь ласка. Початок чіткий, зрозумілий. Зрозуміло, звідки людина дзвонить, як його звуть, енергетика класна. Початок розмови. Отакенний. Будь ласка, про компанію чи чули? Перший раз взагалі чую. Дзвінок, причому в холодну базу, тому що менеджер питає, про чи чули взагалі про нашу компанію. Взагалі чую. Перший раз чуєте? Добре. Наша компанія займається екологічно чистим будівництвом. Ми будуємо будинки на основі костриці, технічної коноплі, вапняного в'яжучого лігамента води. Можливо, чули щось про такий цікавий матеріал для будівництва? Про коноплю чув, ну щоб її використовували зараз в будівництві, чесно говоря, ні. Я вас зрозумів. Ну дивіться, даний матеріал має безліч своїх переваг порівняно навіть. Прикольно, що клієнт нормально відноситься до холодного дзвінку, він віджартувався. Коли клієнти жартують, по-перше, це каже про те, що адекватна людина, по-друге, весела людина, а гумор в перемовинах, це дуже-дуже класний показник. Чому? Бо людина, значить, розслаблена. Не розслаблена людина не буде жартувати. Ось. В даному випадку клієнт пожартував, а менеджер дайте, зробіть паузу. Коротше, хай ця шутка зайде до кінця. Хай клієнт посміється, витримайте паузу, не перебиваючи клієнта. Похіхікайте з ним, можете також віджартуватися, якщо у вас є що і як віджартуватися. І тільки потім ви продаваєте. В даному випадку менеджер перебиває клієнта і починає продавати. Не дуже добре. Порівняно, Давіда. Согласен. Я дуже з вами згоден. У нинішній обстановці я цю хату, мабуть, вже купити хочу. Прекрасно. В такому випадку я би хотів вас запросити до нашого будівництва. Можливо, чули про село. Я ж чую, я там постійно, я воротами автоматикою займаюся, як можна не чути. О, прекрасно. Дивіться, оскільки ми зараз, існуюче наше будівництво, і також хотів би вас запросити, щоб ви подивилися на нього, побачили вживу, як відбувається саме будівництво, як цей будинок виглядає. Також, можливо, для себе на майбутнє задумались насчет будівництва такого будинку, чи ні? Ні, не в цій країні це точно вже. Не в цій країні? Не в цій, це однозначно. Я вас зрозумів. Кажу, як є, це однозначно. Дякую за щирість. 10-15 років, це не в цій країні зовсім. Я вас зрозумів. Це ж таке, те, що я хотів би вас запросити, щоб ви подивилися, як цей будинок виглядає. Не в цій країні, людина каже. По-перше, мені дуже приємно таке чути. По-друге, скоріш за все, у менеджера з продажів немає відповіді на це заперечення. І це заперечення, друзі. Так, це думка клієнта, так вона, скоріш за все, обґрунтована. Так, скоріш за все, вона якась тверда, тобто вона на чомусь заснована. Але, клієнт починає далі віджартовуватися до кінця, розуміючи, що його стратегія розмови з менеджером
працює. Дуже важливий фактор те, що менеджер не знає, як працювати з цим запереченням, він просто далі запрошує на об'єкт. Не виглядає це все в силі. Було б цікаво. Взагалі було б, якби був час. Ну, блін, а чого згоден? Ти, блін, менеджер каже, згоден з вами. Ну що ж згоден з вами? А чому згоден з вами? А чому не в цій країні? Так я розумію, що війна, так я розумію, що ну, погано, економічно погано в країні, але все ж таки ринок нерухомості потрохи починає оживати. Ну, наприклад, із того, що мені відомо, це там знижені ціни. Коли є криза, особливо коли ця криза стосується конкретної ніші, то так чи інакше якість роботи з клієнтом, якість, наприклад, якихось послуг, вона 100% возростає, тому що є конкуренція. Якщо там до кризи ми можемо продавати дуже сильно не напрягаючись, то в даному випадку багато компаній витрачають багато зусиль для того, щоб переманювати клієнта на свій бік. Просто телефонувати, дзвінко, круто, запрошувати на об'єкт. Оця от, скоріш, людина, цей менеджер вміє. Але от відпрацювати настільки болісне заперечення для будь-якого українця, оце вже питаннячко. Знайдіть менеджер з продажів, хто ось стикається з запереченнями не в цій країні, не зараз, війна, криза. Знайдіть щось хороше і відпрацьовуєте подібні заперечення спочатку питаннями, а потім привідкриваючи людині. Може, людина просто не знає, чому сьогодні все ж таки варто купити будинок або побудувати будинок. Може, реально не знає. Вона в курсі новин, що відбувається в країні. Може, там за останній тиждень людина тільки погані новини і чує, і вона якось ці погані новини на своє життя трансформує і робить якісь висновки. Може, ви знаєте. Тут, до речі, я не знаю. Я просто, ну, підсказка. Якби я був на вашому місці і продавав би, і таке мені сказали, я точно б не погоджувався. Ну, точно не погоджувався. Моя головна задача – знайти якісь переваги в сьогоднішній поганій ситуації, а не просто запросити на об'єкт. Ну, я 100% впевнений, не досформована думка клієнта, бо якби йому не треба було будинок, якби він не цікавився зараз будівництвом, він би просто не продовжив спілкування з вами. І мало того, він, по-моєму, сказав, що він займається щось там роздвіжними системами. Така, в мене питання. Ви підприємець, я правильно вас розумію? Він каже, да, я підприємець, роздвіжними системами займаюся. А що в цій країні? Я правильно зрозумів, ви збираєтесь закривати бізнеси, переїжджати в іншу країну, чи як? Та ні, то я так просто віджартувався, ні, да, я підприємець веду. Мені захотілося поговорити з цією людиною на цю тему, чому не в цій країні. Ще раз конкретно, якщо ми беремо конкретно цю ситуацію, точно не треба віджартовуватися, точно не треба погоджуватися, бо таке враження, що ви погоджуєтеся з запереченням клієнта, тим паче з таким. Я б так не робив, я б знайшов би аргументи. Якби був час, то що не було? Дивіться, якщо знаєте частного сектору. Це там, де тих пару домів, найменша вуличка ця. Так. Це вірно. Хотів би запитати, коли вам було б комфортно під'їхати, щоб ми могли зайти всередину, на територію самого будівництва? Даже не знаю, если честно. Так, чтобы чисто ради интереса подивитись, так, чтобы вам голову морочити, что я приїду дивитись там. Ну, смысл. Не бачу. Для нас, да, дивіться, це ваша інформація. Я вважаю просто, що краще один раз побачити вживу, як це виглядає, чим сотні раз почути. Тому, так, я з вами говорю щиро, іскренне, так само, як і ви. Чесно кажучи, на цьому тижні точно часу немає. Ну, круто, що менеджер до кінця дожимає. Так, я розумію, що це така ніша, і я б, навірно, на місці менеджера дожимав би саме до зустрічі. Але мені здається, от мені не вистачає трішки довіри в самому телефоні, в самій телефонній розмові. Дивіться, от людина зараз навіть каже, що на цьому тижні мене не вийде. Так, а я це чую наступним чином. Дивись, менеджер з продажів, я тебе не знаю, ти мені телефонуєш, це холодний дзвінок. Ну там щось за 2 хвилини, да, ми там обмінялися двома там жартами, трішки похихікали та затронули дуже важливу тему, на яку ти ніяк не відреагував. А значить, ти зі мною не вибудував довіри. Тому для тебе конкретно у мене на цьому тижні часу немає. І це таке друге заперечення, з яким ми зараз почуємо, як буде працювати менеджер з продажів. Але ще раз, будь-яке заперечення, яке взагалі з'являється, воно з'являється від того, що ми десь недопрацювали спочатку. Моя суб'єктивна точка зору, треба було зупинятися на
темі «не зараз, не в цій країні, нічого я не буду будувати» і все ж таки продовжити спілкування з клієнтом. Моя головна задача за дуже короткий термін в першій розмові, холодній розмові, зробити так, щоб клієнт не просто такий, ага, якесь будівництво, якесь село, кудись треба їхати. Запам'ятав, як мене звати, запам'ятав мою компанію і щось після цієї розмови я повинен залишити. Як мінімум, якесь зерно. Якби цей менеджер хоча б спробував поговорити, чому не в цій країні, і донести трішки цінності того, що вони роблять, а не просто вести. Хоча ще раз я наголошую, я підтримую менеджера, треба вести на об'єкти, треба його показувати, бо там відбувається меджік, і дійсно людина може приїхати і купити. Головна ваша задача при перших контактах з клієнтом – покласти фундамент ваших відносин з клієнтом. Тому чим більше у вас словниковий запас і вміння відпрацьовувати будь-яке, не знаю, заперечення, будь-яку фразу клієнта, тим більше, якщо візуалізувати ваші відносини з клієнтом, то це от такі цеглинки. Ви закладаєте, закладаєте, закладаєте. Тобто ви не можете закладати на одній отаку цеглу. Вам треба зону цілу, да, щоб фундамент збудувався. А менеджер саме цей, він отак от по цеглинці одне і те саме каже. Приїжджайте, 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 приїжджайте з різних боків. Приїжджайте, приїжджайте. І так всі 4 хвилини приїжджайте. Спорне питання. Добре. Наступний тиждень. Кажу, як я. Наступний, хто його знає, що буде наступного тижня? У мене така робота, як і з усіх. Позвонили. Поїхали працювати. Зрозуміло. Так, кажу, як є. Тобто, є робота, поїхали і працюємо. Тобто, планувати зараз щось тут, ви самі розумієте. Прекрасно вас розумію. Та що прекрасно розумію? На що прекрасно? Все може планувати. А що нам, сісти тоді, сісти, нічого не робити? Опять же, це суперзручне заперечення. У нас в країні війна. Ну, так, чудово розумію, чудово. Ну, так він же працює. То що нам всім сісти? Це ж порожнє. Тобто це мильна бульбашка. Це супер зручне заперечення клієнтам. Друзі мої, навчіться відпрацьовувати заперечення, криза, війна в країні, коронавірус. Ось всі ці моменти, які дуже зручні для клієнтів. Не треба погоджуватися. Я б на місці менеджера, я б не погоджувався. Ну, я б, каже, не казав, я з вами не погоджуюся. Візьміть його заперечення, що планувати на наступний тиждень, типа зараз важко, і переробіть його в аргумент, чому треба якомога швидше приїхати в ваше село і подивитися об'єкт. Вам кажуть, там, ну, типа, не може там планувати, зараз важко, ви ж розумієте. І ви кажете, так, чудово розумію, але тому я вам і телефоную, що зараз планувати досить важко, я це бачу по нашим клієнтам, тому я такий наполегливий. Скажіть, будь ласка, Ігорю, може сьогодні або завтра ви будете їхати в цю сторону? Тим паче, я розумію, що у вас там є свої аргументи будуватись, не будуватися в цій країні, але я просто переконаний, що вам треба подивитися на наш об'єкт. Ви нічого не втрачаєте. Скажіть, будь ласка, може це зможемо зробити на цьому тижні? Щоб дійсно не відкладати, бо ми не знаємо, що буде наступного тижня. І якісь дожимні штуки. Я не знаю, там зараз у нас чудова пропозиція з точки зору ціноутворення. Ми не знаємо, який курс буде на наступному тижні. Я не знаю. Щось таке. Опять же, треба готуватися. Це шоу. Я ж просто вигадую тут на ходу. Я не готувався перед цим. Скоріше за все, якби я був менеджером з продажів саме цієї ніші, саме цього продукту, я б, ну, звісно, в мене більше було б досвіду відпрацювання таких речей, бо мені треба розуміти, що людина продає. Я не можу цього зрозуміти за ці там 3 хвилини. Але я точно можу зрозуміти, що ми не відпрацьовуємо в даному випадку заперечення клієнта. Клієнт обрав дуже зручний формат спілкування. Це, типа, там жарти, війна. Ну, і, типа, як з цим гратися? Ну, точно не віджартовуватися і точно не погоджуватися, а знаходити аргументи. Ви ж бачите, яка обстановка. Що тут зараз можна планувати взагалі? Прекрасно вас розумію. За цим номером Viber, Telegram у вас є? Да, Telegram, то дайте там фотки качественніше, виходить. Добре, і я на наступній неділі вам зателефоную або напишу, як буде комфортніше, запитаю, чи є вільний час. Якщо що, то домовимося. Менеджер з продажів, будь ласочка, дивіться, я от звертаюсь, я от конкретно до цього менеджера з продажів. От він, може навіть якось придумати, як назвати, да, такого менеджера. Весільчак, от я такий, у нього класний настрій, це добре, все це добре, але
продаючи нерухомість, це ж ще якби, і високий чек, у тебе ти розмовляєш зараз там, з чоловіком, який ще й має такі якісь аргументи цікаві, де не треба до кінця грати весільчака. Трішки, ну, я не почув, що тут продаж іде. Тобто класно проінформував, класно подзвонив, в цілому не роздражав лайтово, не тиснув, не довив, але це не продаж. Це інформування, це просто кол-центр. А навіщо йому тоді треба? Ну, тоді ми можемо замовити на штучний інтелект або якийсь там бот, наприклад, в Рінгостат. Дуже класна компанія, раджу вам використовувати і їх телефонію, і їх сервіси. І все, і ми можемо працювати без відділу продажів. Ми можемо поставити бот, бот буде просто запрошувати на об'єкти клієнтів, клієнти будуть в трубку там за хвилину буквально або погоджуватися, або не погоджуватися, і все. В даному випадку не було продажів. Було три конкретні таких фундаментальних заперечення, з якими менеджер з продажів проігнорував, а з деякими запереченнями просто погодився. Це не добре. Що ти домовився з приводу зустрічі на будівництві? Добре? Смисл зустрічатися, так би заїхати подивитися. Я не зовсім розумію, що це за технологія. Дивіться, це... Я не застройщик, якби мені особо воно, мабуть, не цікаво. А застройщикам цікавіше, мабуть, якщо це взагалі, по-моєму, це кінцевого потребителя, наскільки я розумію. Взагалі, ми ж нічого навіть не знаємо про клієнта. В даній розмові, що ще важливо, взагалі відсутній етап виявлення потреби. Взагалі. Тут я можу трішки, звісно, ну, дивіться, так, тут я можу як вдаритися в дуба, тому що я не знаю корпоративних правил цієї компанії. І взагалі, дивіться, продажі, вони ж не мають, як правило, вони не мають правил. Моя тут точка зору, вона може не к селу, не к місту, бо відносно цієї компанії. Тобто люди, котрі можуть дивитися зараз мій розбір цієї компанії, можуть сказати: Андрюша, слухай, давай там хватить умнічать, наш менеджер молодець, він це робить правильно. Нам просто, нам все одно на потребу клієнта, ми просто телефонуємо, кажемо, і у нас там конверсія, умовно кажучи, там 4 з 10 приїжджає на об'єкт, і ми там 2 із 4 ми продаємо нерухомість. Ми не витрачаємо час. І це теж може бути. Оце стосується всіх. Продажі – це дуже гнучка історія. Саме вам вирішувати, як вам продавати, за якими правилами. Але ще раз, повертаючись до базових, фундаментальних правил спілкування з клієнтом, потреба. Ми не можемо продати без виявлення потреби. Ми не можемо запросити людину на зустріч без розуміння потреби. Ми не можемо підготуватися до цієї зустрічі без виявлення потреби. І ми не можемо відпрацювати жодного заперечення без виявлення потреби. Клієнт буквально прямим текстом в кінці цих 4 хвилин каже: так, а я взагалі не знаю, ну хто ви, що ви, що це за технологія, а чому мені воно треба? Я якби взагалі не забудовник. Тобто менеджер нічого не знає про клієнта, крім того, що він всі 4 хвилини просто намагається його запросити, ще раз повторюсь, так вічливо, так класно, так з енергією. Але не вистачило. Не було жодного питання в бік клієнта, де ми розуміємо його платоспроможність, його біль, його мотивацію. Тут вже застройщику це мене не цікаво. Хочу чим дешевше. Ну, прекрасно розумію вас. Добре. Добре, тоді я... Прекрасно розумію. Все, що йому не каже клієнт, він каже: прекрасно розумію. Прекрасно розумію, чудово вас розумію. Ні. Дивіться, клієнт не завжди правий. Чого ви той? Не треба так от знизька дивитись на клієнта і казати: да-да-да, ви правий. Та ну, це ж навіть з точки зору клієнта, це не цікава розмова з вами. Що ви залишите після себе в цій розмові? Жодного зерна. Для мене продажі, наприклад, 4 хвилини, 3 хвилини, хвилина – це можливість посіяти зерно. Я менеджер з продажів, я продавець. І моя головна задача – це не гроші клієнта. Моя головна задача – продати клієнту ідею, витратити ці гроші саме у нас, а не у нашого конкурента. Моя головна задача – посіяти зерно. І я це буду робити грамотно. Я буду робити це так, щоб клієнт запам'ятав. Я хочу, щоб після моєї зустрічі, після розмови зі мною по телефону, клієнт поклав слухавку і такий: дійсно, блін, так може дійсно в цій країні? Може дійсно зараз? Може дійсно мені зараз буде це вигідно зробити?
Чому ні? Блін, яка цікава думка. Може, мені дійсно варто поїхати на цю зустріч? Може, та навіть якщо не поїхати, ви повинні закласти це зерно. Ні, я надішлю всю інформацію вам на телеграм. Якщо що, звертайтеся, будемо раді допомогти. Ну, це варто подивитися. Мені навіть цікаво буде просто. Добре. Що це таке? Без питань. Все, подякую. Дякую вам за увагу. Гарного дня вам. До побачення. До побачення. Мені нічого додати. Може, у вас є якась думка в коментарях? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Всім менеджерам з продажів, друзі, бажаю вам закладати зерно. Працювати з будь-яким запереченням, тим паче сьогодні. Запереченням не на часі, йде війна, не в цій країні. Це заперечення, з якими ми повинні працювати. В першу чергу, самим розібратися з цими питаннями. Ну, для цього вам варто звернутися до ваших керівників і прямо разом, може навіть з власниками компаній, подумати, як відпрацьовувати подібні заперечення. Бо таких заперечень, на жаль, з кожним днем буде ставати все більше і більше. Продажі – це про чути клієнта. І продаж відбувається тільки тоді, коли клієнт відчув, що ми його почули. Просто продавати ідеї в тупу не варто. Це не створює ні відносин, і це не створює навіть продажів. Наша головна задача не просто забрати гроші у клієнта. Наша головна задача – створити відносини. Особливо, коли ми продаємо в B2B, коли у нас є проєктні продажі. Тому що продаючи нерухомість, ну ми ж не просто взяли якісь гроші з клієнтом. Да? Ми можемо, тим паче, якщо є будівництво, ми можемо з клієнтом бути там разом 2 роки, рік, півтора, півроки. Це велика кількість часу, тому вже з першого разу, з першого дотику будуйте відносини з вашим клієнтом. Пока. Алло, ви втрачаєте гроші.